за приєднання села Павшино до міста обласного значення Мукачево. Такий результат громадських обговорень 24 червня 2018 року. Проте далеко не всі жителі були присутні на заході і не всі підтримують процес об'єднання. Скільки людей от заходить, скільки ми общаємо з людьми. І зараз, на даний час, на даному етапі, люди, половина, з тими людьми, з якими я общалася, половина людей за город, а половина за район. Зато я не йшла на збору, бо я не хочу приєднуватися лічно. Я проти. Я все взагалі не знаю. Ну, там ті, хто за землі та проти. Проти того, щоб їх роздали комусь. Я проти. Нехай село все як було. Тому що до Мукачева тут. А що нам кипить? Нам той ніч не кипить. У мене в городі ходить дитина в садик. Тут і садик маленький, і більшість працюємо всі в городі. Так. Павшино обрало варіант приєднання до міста, мотивуючи, що це нібито вирішить низку проблем. Ми без води і каналізація є велика проблема, тому що 2 роки тому у мене лічно вдома півроку я була без води, без грама води. Я думаю, що ми для того маємо дощ ресурси, щоб ми обезпечили наше село. Маємо тут. Там у городку є, тут є приватні, тут є, вони нам платять за землю, і ми можемо жити, ми можемо без города ця обходити. Мене устраює зараз район, мені і податки платити менше, як у городі. Мене устраює, я на даний час не хотіла би себе приєднувати до городу. Варто додати думку самих мукачівців щодо приєднання навколишніх сіл, в тому числі Павшина, не запитали. Більше того, у попередніх проєктах рішень депутатів питання про приєднання не було. Його винесли у пункт «Різне», попри те, що подібні рішення повинні ухвалюватися зборами громади. Однак мукачівці кажуть, кого цікавить їхня думка, коли легше все вирішити за них. Дану пропозицію ніхто не вивчав, ніхто не обговорював, про неї навіть не йшла мова. Лише вчора вечором, коли нам скинули електронною поштою матеріали сесії, біля 9 години вечора ми побачили дане звернення. Питання потребує важливого обговорення і широкого. Міська рада повинна була, в принципі, в першу чергу почути думку мешканців міста Мукачево. Було винесено питання щодо звернення до окремих сільрад щодо об'єднання в громаду навколо міста Мукачево. На жаль, можливо, люди втомились, можливо, мали не ту якусь інформацію, а можливо, вони пішли по самому легшому шляху, який тільки можна, об'єднаються. Але ми ж знаємо, не буде зараз там по рішенню якогось там чарівника, одразу в них там, хто не побудує там Нью-Йорк. Але побачимо. Чи є сенс входити в об'єднання, коли ця сільрада є самодостатня? Тобто, якщо брати бюджетні показники, то практично щороку бюджет перевиконується, той запланований бюджет, який доведений до сільради, він перевиконується. І на сьогоднішній день по результатам півроку теж перевиконується. Тобто, ми бачимо, що практично, якщо нормально організувати роботу сільради, то можна забезпечувати ті чи інші потреби тих мешканців. Бюджет села – майже 4 мільйони в рік. Петрокарбохем, Гофрутара, керамплитка, асфальтобетонний завод, 2 заправки, 2 ресторани, 3 магазини – найбільш бюджетонаповнюючі підприємства на території Павшинської сільради. Для невеликого села бюджет значний, тож виникає питання, невже така самодостатня сільська рада потребує об'єднання? Перейшовши об'єднану громаду, то прав на до 2020 року, не маючи представника у міській раді, вони в принципі будуть жити на, скажімо так, на остаточному варіанті. Тобто близько 850 жителів – чисельність населення Павшино. Тут є й окреме компактне проживання ромів. Населення села майже у 100 разів менше, ніж у Мукачеві. Проте площа села складає близько половини площі міста. Тому в перспективі Мукачевська ОТГ стане суттєво більшою. А площа прилеглих земель лише за рахунок приєднання Павшина зросте приблизно на 47%. Тож цікаво, чи не в цьому секрет термінового приєднання? Елементарно. Питання землі, якою після приєднання зможуть розпоряджатися мукачівські чиновники. Адже в ОТГ землі переходять у власність громад. Практично вивільних участків землі тут понад 230 гектарів. Тобто це та привабливість, в першу чергу, наших чиновників міста Мукачево, яка тягне це село для того, щоб в майбутньому
можливий варіант розподіляти ці землі для нужд не мешканців села, а для своїх власних потреб, тобто рішати питання вже на рівні міста Мукачево. Варто додати, Мукачівська міська рада боргує Павшинській сільраді чималі кошти, в тому числі за оренду аеропорту, який розташований на її території. Здесь охраняем майно міста, і тому територія до земля до Павшина, а все майно до міста. Хочемо лише землю зняти, територію тоді. Ой, Ляха, ви знаєте, у мене будуть неприємності. Мені сказали, тільки з дозволу міського договору. Подавали в суди для того, щоб повернути незаконно вилучене саме містом Мукачево земельної ділянки в ту громаду. Земля передана в постійне користування, де і тепер проблеми, тому що там десь Мукачево не так себе повело при визначенні власності цієї землі. Відкрита кримінальна справа, вона продовжиться. Нагадаємо, прокуратура домоглась судді скасування незаконного рішення державного реєстратора, яким з власності територіальної громади села Павшино вилучено земельну ділянку площею 227 гектарів вартістю 186 мільйонів гривень і передано місту. Простіше кажучи, Мукачівська міська рада присвоїла собі 227 гектарів павшинської землі рішенням державного реєстратора. Мова про землі, які були надані у постійне користування ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». Прокуратурі нам повідомили, розслідування триває. Триватиме і після об'єднання в громаду. Це не єдина справа навколо земель Павшинської сільради. Ми знаємо, що там є такі певні суперечки навіть з бійцями атовцями, тому що їм пороздавали землі, а виявилось так, що це землі належать Міністерству оборони. Ну, тут одна з двох ситуацій. Або хтось свідомо пішов на такий крок, або якась некомпетентність певних якихось службовців. Після об'єднання ставки плати за землю будуть затверджуватися на сесії ОТГ. Сільський житель Павшина за гектар землі, дивлячись на категорію землі, платить від 420 до 500 гривень. Слід забувати, що мешканці міста Мукачево мають мати право до 10 сотиків, а сільські мешканці мають право більше 25 сотиків. Тобто зразу ми бачимо, що різко буде збільшуватися сума платежу земельного податку. Залежачи від категорії земель, міські жителі платять 800 до 2,5 тисячі за гектар. Інші податки селяни також сплачуватимуть за ставками, прийнятими на рівні міста. Після об'єднання, на жаль, так по закону Павшино майже півтора року до виборів не буде мати представників своїх таких вагомих. Що буде далі, побачимо. Але знову ж таки, повертаюсь до початку, з чого я і почав говорити. Громада в даному випадку прийняла рішення для себе. Є такий вислів, коли людина міняє свободу свою на безпеку, в кінці кінців вона не отримує ні одного, ні іншого. Зокрема, вартість ліцензії на право реалізації алкогольних напоїв в районі – 500 гривень на рік, у Мукачеві – 8 тисяч гривень, тютюну в районі – 250 гривень, в місті – 4 тисячі гривень. Чи вплине це на малий бізнес? Адресуємо питання підприємцям. Постраждає, звісно, що постраждає. Не зможемо. Це велика, звісно, це неприємно, я не знаю, як то буде далі. Також зміняться і тарифи на комунальні послуги. Жителі Павшина після об'єднання платитимуть за ставками, які діють у місті. До прикладу, платять за воду Мукачівці майже 19 гривень за кубометр води. Це у випадку, якщо у село проведуть централізоване водопостачання та каналізацію. А як відомо, наразі це проблема номер один для Павшина. Вартість його будівництва орієнтовно 10 мільйонів гривень. Проте, коли це буде, питання складне, адже у Мукачеві лише 68% вулиць під'єднані до цілодобового водопостачання. На території Павшина розміщені дві скважини водоканалу, де плата за землю, плата за надри і плата за використання земельних ресурсів водоканалом через бюджет міський мають кошти поступати в сільський бюджет. Тобто тепер вони в сільський бюджет поступати не будуть. Зміниться підхід до фінансування й освітніх, медичних установ, закладів культури. Вони вже будуть отримувати свою частку субвенцій медичних, освітніх субвенцій. І виключно буде рішати міська рада, чи залишати, чи доцільно, чи недоцільно. Міська влада говорить, що діти села Павшино навчаються або
навчаються у міських школах або ходять в міські садики, і діти інших сіл, то треба аргументувати одним простим, простою відповіддю. Сьогодні в селі сільські мешканці працюють одиниці. Практично всі працюють містом Мукачево. І податок з доходів фізичних осіб вони платять у місті Мукачево. І тому оці ігри щодо навчання тих чи інших дітей у місті Мукачево є недоцільні. Варто додати, Павшино – одне з найперспективніших сіл на Мукачевщині. Привабливість цього населеного пункту є в досить великій кількості, великій площі земельного ресурсу. Маючи такі величезні перспективи з землею, з аеропортом, з тими інвесторами, які почали заходити, я би все ж таки брав би на себе відповідальність і розвивав би громаду самостійно. Тим більше, що це не так важко, як багатьом населеним пунктам, які є на Мукачевщині. Тому що стільки землі, такі перспективи і такі пропозиції від інвесторів, які останнім часом надходили, ну, не отримала майже жодна громада. Вдалося завести інвесторів туди, от вони зареєструвалися і будуть будувати сонячні панелі. Тобто це певні привілеї і для села, і для громади, і гроші. Наразі колись етнічне німецьке село Павшино стало ласим шматком для міста. Жителям села обіцяють багато для того, аби вони приєдналися до міста. Втім, чи виграють вони від цього? Чи буде, як завжди? Нічого особистого, тільки бізнес. Благими намірами дорога встелена відомо куди.